З 1 квітня цього року медична реформа робить другий крок. Стартує на вторинці та третинці. Іншими словами, суттєві зміни чекають на заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану міські районні лікарні і високоспеціалізовану обласні лікарні та центри медичну допомогу. Обурюється таким кардинальним змінам у селищі Ущорна, де згідно цій реформі закриття чекає на міську лікарню. Звісно, населення сприйняло цю ситуацію дуже негативно. Так як зараз на даний час є у нас лікарі, є допомога перша медична у нашій лікарні, а якщо її закрити, це безумовно це буде проблема, тому що 50 кілометрів доїхати до опорної лікарні, яка буде в місті Тячі, це буде проблема, тому що це буде великий наплив людей, і очереді зададуться, і не зможуть так надати всім допомогу. А добре би цю реформу таку задіяти хоча б через рік, після виборів, там, чи будуть об'єднані громади там, щоб громада потім сама на місці рішала, чим треба медицину розвивати, освіту, там, дороги, дамби будувати. Закриття цієї лікарні створює купу проблем. Найголовніше – на вулиці залишаються 39 працівників закладу. Зараз 39 людей виходять на вулицю і не мають більше куди піти. Вони залишаються без роботи фактично. Нема перспективи, там є сімейні лікарі, які залишаються, там деякий штат біля себе залишають, але більшість людей йде на вулицю. І перспектива яка йти? Тільки на заробітки десь виїжджати. Люди, сім'ї, там є такі люди, яким зараз до пенсії залишилося місяць, два, там, рік. І куди їм, що їм робити? Також тим, кого звільняють згідно закону, необхідно дати виплату. Просимо згідно пункту 1 статті 40 Кодексу про працю України забезпечити заплановану вивільнених працівників виплатою вихідної допомоги та заробітної плати за квітень 2020 року. Головний лікар Ущернянської лікарні Ріжков Віктор Іванович. От зараз є проблема у мене, тому що цим листом до мене звернувся про виплату. Сільрада в нас є дотаційна, я не в змозі буду дану виплату їм провести. Сума виходить більше 600 тисяч гривень. Один із вагомих чинників, чому цю лікарню варто зберегти, те, що Ущорна – віддалене селище. Це дуже віддалена дільниця. Дуже не то, що віддалена дільниця від району. Люди живуть іще далеко від самої лікарні. 16 кілометрів в сторону Лопухової, в сторону Німецької Мокрої проживає населення. Так що, якщо порахувати 16 кілометрів до лікарні і від лікарні туди вниз, так що, то виходить дуже велика відстань. Проти закриття лікарні і жителі району. Та де треба закривати? Що у нас дорога погана? Ніч у нас не є, ні медпункта, ніч. Та куди в нього ходити? Куди? В Тячево. Та доки не довезуть до Тячева, та і мене не буде. У цьому селищі переконані, реформу проводити треба. Проте кожну лікарню треба розглядати індивідуально. І на прикладі Ущернянської лікарні пояснюють, краще додати фінансування і допомогти лікарні отримати необхідне обладнання, аніж закривати її. Не йде питання, що не треба робити реформу. Звичайно, реформа завжди потрібна, але потрібно старатися робити реформи для народу, прислухатися до народу, щоб поближе було до народу. Розумієте? А то зараз так просто стати закрити. Годи то відкривалося, розвивалося, а зараз стати закрити. Легко все закрити, а тяжко все відкривати потім. Варто сподіватись, в уряді дослухається до прохання українців, і це питання вирішиться на користь народу.